Активісти доти влаштовуватимуть акції протесту, доки винуватців в розкраданні в оборонному секторі не буде покарано. Про це заявив голова Нацкорпусу Андрій Білецький. І ще одна вимога до генпрокурора – звітувати про стан розслідування справ, що стосуються корупції в «Укроборонпромі». Білецький також анонсував наступний мітинг. Відбудеться він 16 березня на Майдані Незалежності. Кампанія «Свинарчуків за грати» не стосується виключно справи Свинарчуків, яка стала відома всій Україні з розслідування Бігуса. Свинарчуки, Рогоза, Жуков і так далі – це всього-навсього верхівка айсбергу. Це не тільки справа Свинарчука, Гладковського. Це закупівля через систему «Прозоро».